За три дні фестивалю на цій сцені виступили півтора десятка талановитих, але ще не розпіарених виконавців та гуртів. Один в каное, Колос, Дакука, Леді Арлет, Сікрет Евеню. Нове покоління української музики ще невідоме широкому загалу. Саме таких талановитих виконавців у замкових стінах показала Республіка. В нас тут, як бачите, трошки своя атмосфера. У нас немає двіжу такого джи-джи-джи, грубо кажучи. Гурти всі молоді, цікаві, енергійні, перспективні. Саме такими організатори називають киян Secret Avenue. Організатори пророчать, за кілька років вони гратимуть свій New Wave з елементами музики 80-х вже на головній сцені. Фронтмен Сікретівців каже, наступного року сюди обов'язково повернеться. Тут дуже розрізнені локації, і дуже цікаво пройти, відкривати для себе нові штуки. В общем, интересно, да, это не как стандартный фестиваль, это такой нестандартный фестиваль, мне очень нравится вообще, я сюда приеду обязательно в следующем году, по-любому, в любой ипостаси, в качестве участника или просто посетителя. Більшість із виконавців на цій сцені створюють душевну атмосферу у імпровізованому залі за допомогою власного голосу і гітари. Олександр Коломієць із «Леді Арлет» з Білої церкви до Кам'янця приїхав сам. На інших фестивалях ми в більшості грали там в повному саунді, тобто там на великій сцені, де дуже багато людей. Але це сьогодні було по-іншому, було більш душевно, камерно. Так само дуже багато людей, але ти от один, гітара з тобою і люди перед тобою, і все. Тобто немає цієї сили ззаду, потужності звуку. І це, мені здається, більш просто чесно. І мене ж мурашки зараз пішли. Що вже говорити про слухачів? Зручно влаштувавшись на розкиданих по фортечній терасі подушках чи просто на сіні, насолоджуються якісною українською музикою. До ноги втомилися, хочеться нормально посидіти, відпочити. Бо і тут можна поспати, музика така підходить, типу, для хорошого сну. Релаксація. Можна посидіти спокійно, послухати музику. Ніхто не бігає, ніхто не слемиться. Мені дуже подобається арцина, ця атмосфера тут дуже приємна. Атмосфера, дуже класна музика. Організатори зізнаються, запрошуючи андеграундових виконавців на Республіку, і не думали, що вони зберуть такий аншлаг. По моїм підрахункам, на хедлайнера було приблизно 1000 людей. Люди стояли отак от один до одного і всі грілися, була злива. Всі були мокрі, але щасливі. Це була така пробна локація, ми навіть не думали, що туди хтось піде. Ну, як думали, ну, людей 200 ми розраховували. А там було до 1000 під деяких виконавців. Ми зрозуміли, що, напевно, що Ардвір, якась частина лишиться там, бо це дуже гарна локація, але, можливо, ми принесемо його в фортецю просто. На всю фортецю, там, де починалась Республіка. Адже створенню такої живої і відкритої атмосфери допомагають і стіни фортеці, і краєвиди на старе місто. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».